Нині ця техніка в місці постійної дислокації. Втім, в разі необхідності готова вирушити на Криворізькі вулиці, прибирати дороги та тротуари після можливих снігопадів. Місто повністю підготовлене до зимового періоду і підготовлена вся техніка, котра необхідна. Ми відремонтували на всіх наших підприємствах і Вестошляхбуд, і Сансервіс, і Водоканал, і теплосеть, і теплоцентраль. Ми всі, я особисто перевірив, всі готові до зимового періоду. Зараз вже, ви бачите, скоро можуть бути різні пригоди у нас, різні катаклізми. І зараз я от подивився все і, як завжди, сказав, не буде у нас, що ненацька прийшла зима, не буде. Ми готові цілодобово для того, щоб можна привести всі шляхи міста і тротуари необхідні, нормальний вигляд, коли це потребується. Велика увага не лише готовності техніки, а й наявності посипкового матеріалу. В зимній період планується робота 58 єдиниць техніки, із них 32 єдиниці – це машини МДК. Пискарі, які непосредственно розсипають смесь на проїжджу частину. На сьогоднішній день заготовлено посипочного матеріалу 10 тисяч тонн, із них 7 тисяч тонн – це пісок, і 3 тисячі тонн – це соль. Нині водії та спецтехніка переведені в режим цілодобового чергування. Відпрацьовані основні маршрути з найбільшим трафіком, а це автошляхи, якими рухається транзитний транспорт. Олег Хендриксен, Артем Кравченко. Цей день.